Вітаю, Олег Ігорович. Перше запитання. От нещодавно фінішував розіграш шкільного турніру Кубок Івана Гончара 2015. Які от ваші враження від виступу команди гімназії номер 2? Насамперед хотів подякувати нашому президенту Івану Ярославовичу Гончару і другому домирному Олександру Борисовичу, які з нуля підняли у нас футзал. А вже третій рік проходить дуже якісний турнір Івана Ярославовича Гончара. Дуже багато точиться боротьби до останньої хвилини. Гарні призи, діти отримують масу задоволення. Враження найкраще. Коли ми змагалися в юнацькому віці, ми могли тільки мріяти про такі змагання. Якби от ваші підопічні запам'яталися на турнірі, от, перш за все, от, командною грою, якби от, всі гравці от, працювали на результати, якби, кого би могли відзначити своїх підопічних? Ну, в першу чергу вся команда працювала, тренувалася. Ну, кого відзначити? Ну, насамперед, капітана нашої команди Корнієва Тимофія, Чернишин Назар, Родін Станіслав, да всі хлопці молодці, там нема так, щоб всі старалися. Ну, вже у суботу ви стартуєте у фінальному етапі шкільного етапу дитячої футзальної ліги України. Якби от команда готується до цих, як команда готується до цих змагань, за рахунок чого ви плануєте досягти результату? Ну, насамперед хотів би подякувати Байдичу Віктору Григоровичу за надання спорткомплексу, залу, за надання можливості тренуватися в залі. Тренуємося, готуємося, їдемо, дай Бог, за перемогою.